Привіт! Сьогодні оглянемо і протестуємо найменший і відповідно найдешевший гібридний інвертор. Але перш ніж розпочати, хочу кілька слів сказати відповідно до останніх моїх відео. Виникали питання в коментарях, то хочу підсумувати все це. По-перше, де ставити сонячні панелі? Звісно, що якщо є місце на землі, то краще на землі. Чому? Тому що, друге, як змітати з них сніг? Взяв мітлу, підійшов і позмітав. А ті, що висять на даху, вони вже 4 дні в снігу, і сніг і не думає з них сповзати. А лізти на засніжений, обледенілий дах, не дуже хочеться впасти з нього. Тому, якщо є місце, тільки на землі. Кут. Який найефективніший кут сонячних панелей? Звісно, це 85-90 градусів. В ідеалі 80-85 градусів, але простіше, як вже була ідея, повісити панелі на паркан під кутом 90 градусів і будете взимку мати максимум з них. Літом будете мати половину енергії з них. І цього з головою достатньо. Стосовно того, щоб розмістити панелі горизонтально і в імлу вони збирали там кілька ватт. Так, вони будуть збирати кілька ватт, 50-100 ватт. Але оці 50-100 ватт за весь місяць вони не перекриють того, що ви можете зібрати, коли панелі під 90 градусів за 2-3 сонячних дні. Тому тут немає що вигадувати. Немає сенсу ставити панелі горизонтально. Звісно, що якщо ви плануєте поставити трекер, а трекер це десь 50-70 тисяч гривень, то трекер зробить вам все ідеально і оптимально. Є імла, горизонтально збирайте свої 50 Вт. З'явилось сонце, вертикально, берете максимум. І так далі. А тепер розпочнемо. От такий от інвертор. Інвертор з AliExpress. Дістаємо його. Так. Інструкція, звісно, як завжди. Комплект, до речі, бачу в комплекті 2 клеми. Все, більше нічого немає. Такі 2 клеми. Малесенькі. Ось він цей інвертор. Інвертор Power M. Тобто найдешевший гібридний інвертор. Що в нього тут взагалі є? Тобто цей інвертор для 24 вольтової батареї. Можна підключати сонячні панелі. Але сонячні панелі максимум до 150 вольт. Їх можна збирати паралельно, але щоб сумарно було до 150 вольт і до 30 ампер. Тобто можна зробити 2 паралельних масиви. Потужність інвертора всього-навсього 1,5 кВт. І завдяки цьому він має бути не дуже сильно гучним. Але зараз ми його зберемо, підключимо до моєї акумуляторної батареї і протестуємо, як же ж він буде поводитись, і як він буде працювати. Поїхали робити. Так, давайте подивимось, що в нього всередині. Власне, все стандартно. Єдине, що слід відмітити, так як він всього на 1,5 кВт, то оці клемки, проводки, там все тоненьке, тобто туди провід може залізти на 1,5, не більше. Для акумулятора кабель 6 АВГ, тобто теж тонкі провода. Слід відмітити з найцікавішого, що цей інвертор може працювати в мороз, на відміну від інших інверторів гібридних. А саме він може працювати аж до мінус 15. І я його обрав саме через це. А також
От я хочу дослідити, яке в нього буде власне споживання. Ну, зараз ми просто оглянемо і подивимося, як він працює. Давайте його увімкнемо. Покажу, що ми маємо. Значить, у нас є обігрівач. Щоправда, він на 2 кВт, будемо вмикати його на половину потужності. Є 24 вольтова акумуляторна батарея, яку я сам збирав на 7,5 кВт. Ну і додатково поставив такий лічильничок Thomson. Значить, підключено до мережі. Вихід на розетку, в ній зараз лише обігрівач. Ось таке. Вмикаємо його. Покажу, що я виставив вже в налаштуваннях. Значить, поставив режим СБУ, тому що мені треба протестувати саме в режимі з батареєю. Тобто, як він буде працювати від батареї. 40 А зарядка від сонця або в мережі, зараз це нам не грає ролі. УПС – це цікавий режим, завдяки ньому інвертор переключається плавніше і тримає менший діапазон напруг, що є корисним для техніки. Use – це батарея, тобто користувацьке налаштування для батареї LiFePO4. Так, далі. Це налаштування мережі. Налаштування батареї, теж вони зараз нам не цікаві. Ось, це 40 А. Він може максимум брати з батареї 40 А. Це зараз не цікаво, це порядок зарядки, сонце, потім вже мережа. Так, от це налаштування, байпас увімкнено. Тобто, якщо 40 А йому буде мало з батареї, він має добрати з мережі. Це байпас увімкнений. Ну, далі налаштування теж батареї, до якого заряджати. Так, розряджати. Це увімкнене балансування один раз на 30 днів. Зараз це все не цікаво. На цьому все. Так, ось така зараз картинка. Тобто він заряджає батарею. Нам треба її розряджати. Для цього я просто візьму і вимкну мережу. Так, він втратив мережу. Тепер буде розряджати батарею. Бачите, втратив мережу і одразу припинилась зарядка батареї, одразу вже не так став шуміти. І зовсім вимкнувся. Отак він і має працювати. Тепер Thomson. Значить, вмикаємо його в режим. Так. Ось, режим лічильника нам цікаво. Скільки ми зможемо взяти з батареї. І тепер вмикаємо наш обігрівач. Так. От, 48%, 720 Вт. Ну, лічильник поки нічого не показує. Показує 3,2 ампери. Провода.
Провода хоч і тонкі, але нормально, нічого не гріється. Спробуємо увімкнути на всю наш обігрівач, що буде. Перегрузка. Перегрузка і він вимикається. Тобто 2 кВт йому забагато. Вимикаємо. Так, він має перезагрузитись. Так, вимкнув я бібікання і увімкнув авторестарт при перезагрузці. Так, тепер можна вмикати. Так, зараз подивимось, що буде показувати прилад. Так, миттєві кіловати, 786. Що тут у нас? – 750. Вмикаю знов на максимум. Більше 2 кВт. Знову перегрузка. Тобто, бачимо, миттєво він витримує більше 2 кВт. Але недовго і впадає в помилку. Ну, не дарма ж він 1,5 кВт. Добре, тепер вмикаємо на Томпсоні знов лічильник. І будемо рахувати, скільки він зможе взяти з батареї. Вимикаю мережу і залишаю його на якийсь час попрацювати. Про результати вже я розкажу в іншому відео. На цьому все. Бачите, від батареї працює доволі тихо, що дуже зручно. Ну і працювати може при мінусових температурах, що дозволяє його поставити, наприклад, в будинку на колесах або ж якомусь побутовому приміщенні, де немає опалення, і він буде працювати. На цьому все. Такий був огляд. Дякую всім за увагу. Пока-пока.